сцені, шановні, переможець обласного конкурсу творчих колективів, симфонічний оркестр дитячої музичної школи номер 1 імені Миколи Лисенка, керівник Олександр Лісун, Олександр Цфасман, джазова сюїта для фортепіано з оркестром, перша частина, «Сніжинки», солістка, викладач школи Нагорна Катерина Миколаївна, симфонічний оркестр. Зустрічаємо оплесками. Дитячої музичної школи, керівник Олександр Лісун, ваші оплески, солістка, викладач школи Нагорна Катерина Миколаївна.